Трамвайне депо номер 1. Прибиральниці рухомого складу спочатку роблять сухе прибирання вагону, потім вологе з додаванням дезінфікуючих засобів. Зоя Кадирова говорить, за день з напарницею таким чином обробляють 10 вагонів. Коли ми вивели, що помили, відбрали, це як дезінфікували, тоді беремо отак от на пол, повністю збризуємо. Ну, ми в відрі розводимо, там така дезінфекція, таблетка на відро. І ми от це з відра наливаємо, ну там в баки, там 5 відер і 5 таблеток ми кидаємо. І ми от це наливаємо в пляшку, і от ця пляшка, мені от ця пляшка на цілий цей вагон. Тролейбусне депо номер 3. Зробивши вологе прибирання тролейбуса, прибиральниця Анжела Мельничук готує розчин, щоб продезінфікувати підлогу. От ми беремо бадью на 50 літрів. Ложимо туди 5 таблеток. Одна таблетка на 10 літрів води. Дезінфікують тролейбус за допомогою оприскувача. Сидіннями миємо цим же розчином, поручні миємо і все інше. Щодня на лінію виходять 42 трамваї та 43 тролейбуси. Дезінфікують транспорт двічі на день. Перший раз – це коли в нас проходить щоденний огляд, тобто це 10-12 трамваїв або тролейбусів у денний час заходять на огляд, прибираються, миються, проводяться дезінфекційні роботи. Потім вже ввечері після заїзду усіх транспортних засобів ми ще додатково проводимо дезінфекцію кожного транспортного засобу, так щоб вранці всі тролейбуси були готові розвозити пасажирів. Начальниця управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби Лариса Бурденко говорить, проводити дезінфекцію є хорошим профілактичним методом при вірусних інфекціях. Коли ми говоримо про вірус коронавірус, ми говоримо про те, що він нестійкий навколишньому середовищі і він достатньо важкий. Потрапивши від хворої людини при чиханні, там, наприклад, там, або це теж вірус грипа, деякий час, невеликий, він може знаходитись на предметах навколишнього середовища. Це в повітрі, це на предметах. Тому на період любих вірусних інфекцій, а саме тих, які передаються повітряно-крапельним або повітряно-пилевим шляхом, обов'язково треба посилити заходи вологого прибирання взагалі. А застосування дезасобів, я сказала, саме потрібно для того, що якщо ми хочемо, ну, це робимо для того, щоб наразі, якщо там на будь-який випадок буде коронавірус, він дуже чутливий до хлорумісних та спиртомісних препаратів. Ми керуємося інструкціями. Препарат закуплено згідно рекомендацій. Це в нас займається наша служба постачання, як і масками, так і іншими необхідними інструментами. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.